Економія від такої реформи в межах Тернопільщини становитиме за попередніми підрахунками 6 мільйонів 420 тисяч гривень. Але наскільки безпечно економити на хворих людях? Адже так, ми входимо до трійки областей з найнижчими показниками захворюваності на туберкульоз. Однак не тому, що люди менше хворіють, просто багато громадян не обстежуються. У нас на сьогоднішній день є 7 закладів, включаючи наш. Буде оптимізовані 4 заклади в районах, де залишаться диспансерні відділення, а стаціонарні відділення будуть закриті. Якщо ми йдемо в Європу, це те ж саме стосується і нас. Ми викидаємо, вибачте, що так буду говорити грубо, або витрачаємо кошти, які повинні бути направлені саме на розвиток, а не на те, щоб ми утримували просто колектив, який працює, 80 людей в цьому закладі. І, вибачте, ефективність роботи, я вважаю, на сьогоднішній день нульова. Фактично, головним лікувальним закладом зі стаціонаром залишиться Тернопільський обласний протитуберкульозний диспансер. Але загалом лікарі без роботи не залишаться, вони працюватимуть в диспансерно-поліклінічних відділеннях, а в Чортківському районі на базі профільного фтизіатричного закладу відкриють хоспіс. Ми знаємо, що туберкульоз на сьогоднішній день лікується 6 місяців і більше. Тому щодо оптимізації, нам, скажімо, і пацієнтам не вигідно тримати 6 місяців хворих на стаціонар. Адже при отриманні протитуберкульозних препаратів на другому місяці пацієнт знебацилюється, і він може бути абсолютно, скажімо, приймаючи на амбулаторному етапі бути переведений на амбулаторний етап лікування під спостереження свого дільничого чи районного фтизіатра. Він може собі абсолютно перебувати в соціумі. Яблунівський протитуберкульозний санаторій для дітей – один з тих, про який кажуть, неефективний. На його утримання у рік витрачають 8 мільйонів гривень, а оздоровлюють всього близько 10 дітей. А чому немає дітей? Тому немає дітей, що служба тепер працює так. Сімейний лікар, так би мовити, потім спеціаліст, а потім через СКВК нам направляють дітей на оздоровлене лікування в санаторій. Ці служби ще під час реформи, яка проходить в управлінні охорони здоров'я, вона ще не наладила свої роботи. І тому ми маємо дуже мало дітей. Якби та робота була налагоджена, а я думаю, що таких дітей в області є дуже багато, то ми би працювали нормально і на 50% ми би забезпечували себе. Так я саме думаю, колектив. Колектив зараз знаходиться в такому підвішеному стані. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.